Я ранений, боєць 110-ї бригади. Ми зв'язалися з тою стороною, що їх заберуть в полон, підлікують і потім обміняють. Позиція зайнята противником і що наші бійці без признаків життя. Все признаки были того, что ребята пытались спасти жизнь и подняли руки для сдачи в плен. Раз вони ще й пообіцяли, що раз вони що ж вони зовсім такі звірі, должно ж якось воно бути. 2 двойки, бабах, бабах. Там было нарушение правил. Не нужны нам пленные, у нас их много, ложитесь всіх. Достатньо самої фрази озвучити військовим керівником, щоб це був вже завершений склад воєнного злочину. Итак, всем привет. Ось все, пройшло. Що це за звір? Розвідчик якийсь, бля. Нутрія. Де вона тут взялась? А чому Джанго? А я навіть і сама не знаю, чесно сказати. Я взагалі ніколи такого слова навіть від нього й не чула. Я не знаю, скоріше всього, це в нього десь там, воно вже на війні з'явилося. Він ще як маленький був, він ще в футбол грав. Він був такий маленький в нас, його називали Мурах. Як помінялася життя у капібари після зустрічі з ЗСУ? Купається, їсть, все в неї хорошо. Підписуємося на мій канал, ставимо лайки і пишемо коментарі, як її назвати. І виходить, він їхав на блокпосту, йому дали повістку. Він приїхав, каже, Ханна, дали повістки нам. Да, так і сказав. Я йому зразу кажу, не йди. Вони ж всі на мене, як це не йди? Все у нас. Ця РПГшка стоїть. Пулемет, автомат напарника. Вон мій автомат. Ось балонник напарника, а вона пулемет патронів. Сьогодні це я в ніч зараз дежурю. Так ми сьогодні їли тут. Він зі мною практично не любив общатися, тому що я починала його наставляти там, ой, ти будь осторожний. Алло, мам. Какие обстрелы? Тут все нормально. Ты. Все хорошо. Все. Він в основному общався з моїм чоловіком. Він йому там і сумку собирав, він йому там їздив, скуплявся, що там треба. Кожен день на зв'язку були. Тобто він висилав речі, ми йому стирали речі, відправляли. Бувало, він з побратима просив, щоб я повербанки там вислав їм ще якісь речі. В Капібарі прийшла посилка. Вот, смотрим. Итак, распаковка. Что мы видим? Морковка. Опа. Алло, комбат. Крису спасли, напоїли, накормили. Все в неї хорошо. Що ще треба? Для неї бронік і каску. Вони скільки росіян переложили, вони скільки держали Авдіївку. Вони з самого початку були, ребята. Хорошо так знали вже, вони працювали хорошо, в них вже така команда сложена була. Отут я, лежу, все, муха висить, бінокль. Кицька все пройшла сьогодні ночі, непонятно. Вона дала їй поїсти і спить зараз. Так що, все є, в принципі. Просто жалко буде, звісно, з цих позицій уходить. Тому що зараз сидиш поки тихо і спокійно, все. А там, де сусіди, там гепають крепко їх.
На Донбасі другу добу тривають бої під Авдіївкою. Масований артобстріл старої частини міста. О 6-й почався танковий обстріл центральної частини міста. Вщент зруйнована Авдіївка на Донеччині. Авдіївка, en la provincia de Donetsk, tras casi 4 meses de asedio ruso. Withdrawal announced on Saturday from Avdiivka. From the key town of Avdiivka shows Russian troops raising their country's flag just hours after Ukrainian forces. Коли вони відходили, проривались, так сказати, з боями, і всю їхню десятку накрило. І хто остався ранений, ті прийшли назад на цей зеніт. Вань, где ты? Ваня, ничего не снялось, сейчас снимается, говори. Я ранений. Боєць 110-ї бригади. Ну, фамілію свою, Житник Іван. Позиція наша, де ми знаходились, музей. Це зеніт по-старому. І ми от 4 ранених, тяжело, що ходити не можемо. І один може, так еле-еле передвигається, а второй нас просто не кинув там бар'єр. Ну, 6 чоловік нас взагалі. І в нього було поранення, 200-та міна, вона розірвала і убила хлопців. І полетіло все, оці осколки полетіли йому в позвоночник. Ты раненый? Да, тоже раненый. Он раненый, я раненый, короче. Ноги вот перебиты у меня. Вот. Осколки. Видно что-то? Плохо видно, Вань. Перебито. Сзади все в осколках. Бо він сказав, мене перебандували і сказали чекати евак. Моліть Бога, що все буде добре. А що буде? Що машина приїде? Може, вас зараз заберуть, дійсно, Ваня. Та не заберуть нас. Я думаю, що якби йому в цей момент сказали, що евак не приїде, він би повз. Він би вилазив би, він би ліз би, я не знаю. Я розумію, що якщо б йому сказали в цей момент, що ти попадеш в плен, Фамилия, имя, отчество. Представляйся. Фамилия, имя, отчество. Ворошов Дмитрий Владимирович, на 3.7.1998 года рождения. Рождение из города Гремячинска. У меня глаз немножко жгет. Немножко глаз? Да. Все остальное нормально? Да. Осколки есть, ноги, руки? Нет. Нету, да? Нет. Для глаза у нас есть таблетка. Пойдет? Да. Все. Сейчас тебе дадут укольчик или таблеточку, що значить, давай так. Ми вже побачили, що позиція зайнята противником і що наші бійці без признаків життя. Но мы были очень злые, когда туда и шли. Зная, что уже, во-первых, убили позицию, разгромили, убили товарища. То есть... Ми змогли сформувати 2 групи. В тому бою 6 вивів рашистів полоненими. Ну, і ми вели їх там кілометрів, я не знаю, 5 точно, 6, мабуть, навіть. Далеко вели полями, лісами, далеко. Я достав із своєї аптечки бінт, тому що в одного там глаза не було, і він стікав просто кров'ю. Я дивлюся, він вже все, він там держить, рука вся в крові. Там. Я ззаді йдущому кажу, візьми йому, заклей, там, заліпи, це все, щоб, хоча б як-то там, Той, що поранення отримав в око, пізніше, вже на другому допиті, через інших полонених, знали, що він страчував наших бійців, добивав. Коли йшли, вони розказували, це у них підрозділення був «Шторм З». Це зброд. Зеки. Це всі мали покарання, уголовщина, вбивці, крадії. Такий континент був. Я їх всіх приймав і робив первічний допит полонених. І плюс контрольний робив огляд
Я скомандував одразу, щоб їхніх поранених тяжчих на стабпункт завезли під конвоєм. Вот он. Оккупанты, блядь. А ще є? І допит робив 3 полонених, поранених на стабпункті. Кто был старшей группы? Рязань. Вони, ніхто жоден не сказав, що вони когось убили. Вони всі говорили, що в того патронів не було чомусь. Ну, зрозуміло чому, тому що він вистріляв весь боєзапас в наших бійців. Ну, або що він не вміє, або ще щось. Ну, любе, щоб тільки вину з себе зняти. Від наших джерел ми отримали документи та відео, які свідчать, з осені 2023 року російські військові все частіше страчують українських бійців. Деякі випадки силам оборони вдалося зафіксувати на відео з дронів. Передивившись десятки з них, ми зауважили, що вбивства беззбройних бійців відбувалися вздовж усієї лінії фронту та не були пов'язані з конкретними підрозділами армії Росії. Чи може це свідчити про цілеспрямовану політику РФ у поводженні з військовополоненими, яка раніше не застосовувалася у таких масштабах? Наприкінці минулого року ми побачили цю тенденцію, десь друга половина листопада, грудень, почала зростати кількість випадків, і потім ця тенденція продовжилась на початку цього року. І просто побачили, що це однозначно зміни відбулись якісь на рівні політики, можливо, інструкції, які почали отримувати російські військові. Тобто наразі ми маємо кілька таких версій, бо коли це було поодинокі випадки, можна було казати про те, що це, можливо, неналежний контроль з боку конкретного офіцера, підрозділу, керівника того чи іншого рівня. Але коли ми побачили, що в різних підрозділах на полі бою, як в Донецькій області, так і в Запорізькій області, в Луганській області, в Херсонській області, ми побачили такі випадки, то це вже свідчить для нас про те, що це частина однозначно, або рішення, скажімо так, приймалося явно на більш високому рівні, ніж рівень керівника конкретного підрозділу. І це може в тому числі свідчити про те, що це частина політики Російської Федерації. А як ви знаєте, що їх саме стратили? Неестественные позы. 2. Лежало не характерно. То есть все признаки были того, что ребята пытались спасти жизнь и подняли руки для сдачи в плен. И шла оборона, когда перед нашим захватом, то есть те получили, различные, или это осколочные, или эти. А некоторые ребята, которые лежали возле СП, то есть показывало, что там было нарушение правил. Що такі конвенції, 2 слова, це, в принципі, саме конвенції Женевські, Гаагські, вони так, іншими словами, вони визначають правила війни. Тобто, і головна ідея цих документів, мабуть, розробники виходили з того, що війна, це таке явище, в якому перманентне, в якому суспільство там живе або країни живуть, і мабуть, подолати його остаточно складно. Що можна зробити, щоб всі учасники, хто веде війну між собою, вони знали, які є правила. І ці правила пов'язані, як правило, з захистом цивільного населення. Тобто, якщо, воюйте між собою, не чіпайте цивільне населення, грубо кажучи. Але якщо воюєте між собою, також це не означає, що ви можете все, що завгодно робити. Так само, якщо хтось перестав вести участь у бойових діях, склав зброю, підняв руки, через свій стан не чинить спротиву, то ці люди отримують додатковий захист. І коли вони підтрапляють під контроль ворога, то ворог зобов'язаний з ними поводитись гуманно. І це містить цілу низку зобов'язань щодо того, що ці особи мають отримувати належну медичну допомогу, мають бути спеціальні умови, де вони тримаються, заборонено їх катувати і, безумовно, заборонено їх вбивати. Є ознаки бойової травми в бою, є ознаки, які можна віднести з великою ступенью впевненості, що це була страта. Вони відрізняються по локалізації ушкоджень, вони відрізняються по характеру, вони відрізняються по позі, в якій знаходилась людина. Роздроблені кістки, кісті однієї і другої, зв'язані руки скотчем
і постріли в груди – це бойова травма. Це ознаки того, що людина, да, є осколкові, якісь поранення незначні, які людина від них не вмерла, а потім він просто добитий. А може ще тортури були. І коли роблять розстріли, то так звані дві двойки. Ці два отвори, вони буквально як восьмерка. І вони розташовані в тім'яній ділянці. Це стояла людина на колінах, з опущеною головою, її хладнокровно, дві двойки, бах-бах-бах-бах, з коротким розривом в часі. Це ознака. Дуже складна категорія, одна, мабуть, з найскладніших категорій. І взагалі Україна тут набуває такого унікального досвіду розслідування, тому що, як правило, по цим категоріям злочинів ми не маємо доступу до тіл загиблих. Тобто ми не маємо доступу до місця події. І це значно ускладнює. Да? Тобто, коли ти можеш провести огляд місця події, коли ти можеш оглянути тіло, коли ти можеш провести експертизи, да? Там, зібрати покази свідків події і так далі, то всього цього немає в цій категорії злочинів. Тому ми отримуємо відео із всіх можливих джерел, включаючи дрони, які власне, да, використовуються з іншою метою абсолютно, але які можуть при цьому захопити в поле зору, да, певну інформацію, яка може мати для нас доказове значення. Це відео знято одним з підрозділів Сил оборони у лютому 2024 року поблизу села Роботине у Запорізькій області. На ньому добре видно, як двоє беззбройних українських військових повільно виходять з окопу. Одного з бійців, схоже, поранено. Він шкутильгає та тримається за побратима, аби не впасти. За ними з трьох різних боків стежать бійці російської армії. Щойно українські військові зупиняються біля укриття, ми бачимо спалах та сірий дим, характерний для пострілу. Після чого обидва бійці падають до лілиць. А той самий боєць ЗСРФ, який вистрілив в українських військових, стріляє у ще одного військовополоненого, який без зброї лежить ліворуч від траншеї. Коли ми вже почали обривати всі лінії, дзвонить, до нас перезвонив якийсь Іван, до мене лічно. Вже забрати їх отудова вже неможливо. Все. Ми зв'язалися з тою стороною, що їх заберуть в полон, підлікують і потім обміняють на ближайший, як буде обмін, зразу обміняють. Но там вы как не сильное сопротивление нам оказали. Вот, как бы подойти к ихнему убежищу нам удалось без проблем. Но уже в самом убежище нам уже оказали сопротивление. Здесь немножко было сложнее. І мій чоловік каже, що вже зайшли росіяни, а пацани кажуть, да, вже зайшли. Заходь, під землю. Да. Что, они уже зашли, Вань? Да. Воно то світ поганий, я лиця не бачила. Ну, бачу, що в поміщення зайшов такий пожилий дідушка такий. Борода, вона, ну, лице не видно, ну, якби не видно. Видно, що такий пожилий, ну, хтось такий пожилий, і голос такий, ну, не молодого хлопця, а такого вже пожилого, ще тим більше такий хриплюватий. Пройшовся так і сказав, виходи. Та я не каже, він каже, я вбутися не можу, а в нього ноги сильно опухли, не все виходить, в нього осколки тут в ногах, все, ноги опухли. І що благо, що були резинові сапоги. І ото він всунув свої ноги в резинові сапоги. Ну і сказав цей зек, чи росіянин, чи хто він там, я тебе виносити не буду, виходи сам. І ото він якось там пошкутильгав наверх, і все, і зв'язок прервався. Да, да. Тут-то, да? Тихо. А? Вань. Алло, Ваня. Ну, нічого він не казав, ні прощай, ні до свидання. Ну, і я думала, що це не останні кадри, що я його ще побачу, що, ну не може такого бути. Ну, ні, ну як уже ж, ну, должно якось бути. Ну, раз вони ще й пообіцяли, що, ну, раз вони, ну, що ж вони зовсім такі звірі, ну, должно ж якось воно бути.
Отец, мать есть? Нету. С рождения. Ты сирота, да? Да. У тебя что там, воровство, да? Да. Статья. И сколько дали? 4 года. Ну и чё ты не сидел? Новую жизнь хотел. Вы не признаете свою вину, а кто тогда выстрелил в украинского военного? Да выстрелы произошли из санитара. Важливо зазначити, що військовий російської армії з позивним «Сталкер» у розмові із нами стверджує, що не стріляв в українського військового, а лише бачив, як це зробив інший боєць. Аналізуючи допити решти полонених з цієї штурмової групи, які є у розпорядженні Слідства.Інфо, ми зрозуміли, що йдеться про бійця підрозділу «Шторм-В» із позивним «Сідой». Він був медиком у цій групі. А вы понимаете, почему ваш сослуживец с позывным «Седой» выстрелил в человека? Он мне сказал, я выполнил свою работу, что мне оставалось делать? Не вязать, не лечить же, у меня бинтов нет, ничего нет. Однак решта військових Російської Федерації, яких взяли у полон Сили оборони, свідчать, що на момент страти українського військового «Сідой», котрого звинувачує «Сталкер», вже був тяжко поранений або мертвий. Сталкер стріляв, постріли саме до нього. Сталкер стріляв? Да. Да. Це була автоматна черга чи одиночний вистріл? Це була очередь або одиночний вистріл? Так, очередь. Хтось поруч був присутній, окрім сталкера? Більше нікого. Вот один сталкер. Хтось інший міг здійснити вистріли в полоненого? Хтось ще мог стріляти, крім сталкера? Ні. А де знаходився Сідой? А де знаходився Сідой? Сідой знаходився в другій групі. І ці два бліндажа він штурмувати не мав, так? Ні. Сідой не штурмував ці бліндажі? Ні. У нас матеріалу достатньо було зібрано для того, щоб його версію подій спростувати, нашу підтвердити. Из первого блиндажа вышел военный солдат, у него здесь желтая, синяя. Военнослужащий Украины? Желтая, да, Украины. Он говорит, бросай автомат, бросил. С руками поднятыми. Он говорит, на колени, кто-то раз на колени стал. И он его расстрелял. Але якщо говорити про класичний полон, да, це підняти руки, це викинута зброя, коли людина в цей самий момент вона вже не становить загрози. І навіть якщо хвилину тому вона вела активні дії, вона там могла вбити кількох там супротивників, якщо при цьому вона викидає зброю, піднімає руки, каже, що вона здається, не каже, що вона очевидно, що вона здається, то з цього моменту вона фактично, тобі не треба якогось юридичного факту, не треба якогось, знаєте, рішення якогось підписаного з печаткою. Саме з цього моменту вона є військовополоненою. І саме з цього моменту на неї, як би так, знаєте, її покриває захист, передбачений Женевською конвенцією. У цьому випадку сам момент страти зафіксувати не вдалося. Проте ми отримали відео з позиції, зняти, коли усі її захисники вже мертві. Ближче до укриття лежить тіло військовослужбовця 226-го батальйону 127-ї бригади тероборони Віталія Гуднюка. Зброї поруч не видно. Що в нього спрашувати? Ти убив? А хто убив? Я убив, що ли? Ясно, що вони ж не убили, раз вони заскочили туди, не ми ж туди до них прибігли. Російські загарбники розстріляли 6 полонених. Окупанти порушили домовленість та просто вбили поранених українських військових, а відео з тілами потім злили в інтернет. Хтось знайшов відео в російських пабліках. І ми побачили там вже їх убитих. Ваню, хлопців. Ото його я узнала з бутилкою, що він лежав, така зелена кофточка на ньому воєнна і почтальники. Все це, все, я не поняла, що це мій малий. А давали ли вам задачу убивать пленных украинцев? Первый раз нам, да, говорили, то, что не нужны нам пленные, у нас их много, типа, ложите всех как. Военнопленных нужно брать, берете, связывать их, ставите так, чтобы они были видны, чтобы как щит, живой щит были. Чтобы нас не атаковали літучі квадрокоптери. Схоже, наказ використовувати полонених українців як живий щит отримувала не тільки група «Сталкера» під час штурму позицій у Запорізькій області. Це відео знято силами оборони
На Донеччині у грудні 2023 року, неподалік Часового Яру, боєць із червоним скотчем на руці, що носять саме представники армії РФ, просувається уперед, прикриваючи себе беззбройним українським військовим. Росіяни стратили мечем беззбройного українського військовополоненого. Ukrainian troops staggering out, appearing to surrender to advancing Russians. A brief close-up on Ukrainian drone video, seen here for the first time, shows them on their knees. Такі дії озвучував керівник так званого підрозділу «Русіч», який також казав, що да, ми не беремо в полон там, і так далі. І сама фраза «в полон не брати» – оце прям назва воєнного злочину, який передбачений Римським статутом. Там прям таке написано. Тобто достатньо самої фрази озвучити військовим керівником, щоб це був вже завершений склад воєнного злочину. На відео з дронів, які ми отримали та проаналізували, військові з різних підрозділів. Мобілізовані, зібрані із засуджених та навіть елітні десантно-штурмові. Ось на цьому відео, знятому у Запорізькій області у грудні 2023 року, неподалік села Вербове, ми бачимо, як бійці розвідроти 274-го десантно-штурмового полку армії Росії рухаються до взводного опорного пункту Сил оборони. Дрон фіксує, як троє українських військових із піднятими руками, без бронежилетів та касок, один за одним виходять із бліндажа. Росіяни виводять беззбройних українських військових на узбіччя ґрунтової дороги та змушують їх стати на коліна. За кілька хвилин бачимо спалахи та сіруватий дим, характерний для пострілів. Далі один з полонених падає обличчям уперед. Росіянин з автоматом підходить впритул до вбитих, оглядає тіла та робить контрольні постріли в лежачих українців. Ми це бачили, коли відбувалися там дії росіян в Чечні. Це була, власне, їх територія, да, але те, що вони робили з тими людьми, які чинили їм опір, або те, що вони робили в Грузії, коли в тому числі вони публічно страчували військових, і обезголовлювали в тому числі. Під час захоплення, да, от якраз говорить про те, що росіяни тут нічого нового, власне, не винаходять. Да. Вони роблять те, що вони робили сторіччями і продовжують це робити. Тобто, в даному випадку, неодноразово про це казав, що для мене таке найбільше відкриття, наскільки ми різні, наскільки різні ми цивілізаційно. І відповідно, да, або це було пов'язано з неможливістю досягти тих цілей, які стояли перед російським командуванням. І вони вже просто, знаєте, переходять до таких найбільш жорстоких випадків, страти, і ще і знімати на відео, і ще й поширювати, щоб таким певним чином деморалізувати наших військових. І не тільки військових, до речі, да, їх близьких в тому числі. Тобто це така психологічна операція з боку росіян. Ну, ми на початку взагалі думали, що підрозділи там а-ля Вагнер, знаєте, там такі приватні компанії або підрозділи, які укомплектовані з в'язнів, що вони мають більше порушень вчиняти міжнародного гуманітарного права. Ну, просто виходячи з того, що їх взагалі не вчив ніхто, що таке міжнародне гуманітарне право, вони не проходили жодної підготовки. Але Буча показала, знаєте, що там були регулярні підрозділи, навчені, еліта, як казала Росія, да, там найбільш підготовлені підрозділи, які точно знають, що таке гуманітарне право, що можна робити, що не можна. Потім у нас, да, там був Ізюм, потім у нас був Херсон, там у нас потім Запорізька область, окупована Луганщина, Донецьк. І ми бачимо, що це не йдеться про якийсь окремий підрозділ. Ой, не хотілося вірити в це. Не хотілося. Ні, хотілося надіятися, що ой-ой-ой, зараз позвониш, зараз, та ні, должно щось рішитися, та трупа, його ж тіла немає, та все, а може позвони, а може це не він, а може це постійно ці моменти були в голові. І коли я дзвонила, мені все время відповідали: чекайте ДНК, чекайте ДНК. Тоді я якось позвонила, все-таки мені дали телефони цього судмекспорта, я їй позвонила, і я їй почала говорити: ну давайте по якихось признаках пошукаємо. Ну, понятне діло, вона каже: ви представляєте, скільки у мене фотографій? І я вам що, буду всі скидувати? Ні, хорошо, цей варіант випадає. Давайте по-другому поступимо. Тобто я їй починаю: а давайте, а які вещи, а які то. І я вспомнила, коли він лежав, то він мені показував, що в нього була перебинтована спина, його перебинтували спину. Сейчас. Что покажу, не знаю. Сзади у меня... сзади осколки. Осколки. Вот у нас я не могу, понял? Ну, я понял, Вань, ладно. Короче.
У нього були шпагати на спині. Вона така, стоп. Кажу, в нього були шпагати. А яка одежа в нього була? Я йому розказала. Вона положила трубку, через деяке время перезвання. В понеділок я вас, чи в середу я вас чекаю з мамою на перездачу ДНК. Просто діло честі, совісті і особового складу, і командного складу повернути хлопців, навіть, як кажуть, похоронити по-людськи, віддати батькам. Тому ми розробляли цілі спецоперації, щоб тіла виносити. Це, скажу я чесно, дуже тяжко. Десь за пару тижнів ми винесли. Кожного сина хтось чекає. Дружина, мама, рідні, близькі. Ну, навіть якщо він і загинув, то його чекають. Санкція на прошлом заседании вам разъяснялось, что санкции цієї статті передбачає покарання предусматривает наказание в виде у вигляді довічного позбавлення волі, в тому числі. По стратам військовополонених всі наші підозрювані до недавнього моменту, ми знали, хто це, ми знаємо, хто це, але ми шукаємо їх, і вони не в Україні, не перебувають в руках нашого правосуддя. І тому перший випадок був якраз пов'язаний з захопленням в полон російського військовополоненого, який, за нашими даними, безпосередньо причетний до страти наших військових. І це прецедент. Рідкість взагалі, коли є обвинувачений не in absentia, а присутній безпосередньо, якого можна пов'язати з конкретним злочином. Тобто, тут певний елемент везіння присутній. Підстав для закриття кримінального провадження. Оснований для закрытия криминального производства нет. Тому найближчим часом, я сподіваюся, ми будемо мати вирок, коли особа, яка це вчинила, буде тут відбувати покарання. І це, до речі, також важливий момент. Бо ми ж також певним чином залучені до процесу обміну військовополонених. І саме наше слово є останнім, кого ми віддаємо, кого ми не віддаємо. І для нас принципово важливо, що ті люди, які вбивають наших людей, які катують їх, які здійснюють сексуальне насильство, щоб вони залишалися в Україні і відбували покарання тут. Бо якщо ми цього не будемо робити, то нічого не буде росіян стримувати від таких дій. І це перший приклад, коли особа понесе реальне покарання за страту військовополоненого. Гордитесь ли вы, что служили это короткое время в армии РФ? Ну да, наверное, да. Хоть как-то изменить жизнь свою поганую решил. Чего бы нет. Ну, как бы, мне кажется, солдат чище, блядь, уголовник языка. У мене така радість, знаєте, появилася така: Боже мой, невже ми знайшли, Боже, невже ми знайшли, невже ми знайшли. Ці 3 дня ми плакали так взагалі, наскільки нам було. Ми розуміли, що ми знайшли тіло, чому тут радуватися. Було радісно, що ми хоча б, можемо його хоча б похоронити по-чоловічески. Так. Ще кліпи у нас такі старі. Хай ще побудуть, так?
Я недавно слухала інтерв'ю їхнього командира Чумака. І він сказав, то у нас незначні втрати. Але я хочу сказати, що ці незначні втрати для нас вони значні. Прощаю. До побачення, мій хороший. Щасливо.